І думав, що батько про це не дізнається. Тут дізнався і все, дав по вушам, так скажу. Ото що я прихожу, сиди, чого ти сидиш? Давай йди, бери зуби свої в півіді літай. Та нормально з батьком служиться, чого? І хтось за кадром каже, о, дивись, дядя Жори син. Оце мені було вообще. Я аж слізу пустив тоді, думаю, ніфіга себе, блін. Останнього я не вірив, що почнеться повномасштабне вторгнення. До останнього дня. Ну, і навіть проспорив ящик коньяка. Отак от. Я зранку приїхав на роботу, що-то так сталося, що навіть новини не читав. І на роботі мені хлопці сказали, вже сіли, почали листати інтернет, вже побачили. І можна сказати, що, ну, півздоха, і я вирішив йти добровольцем. У мене і діти, вже і внуки є. Ота внук на то время був. Так що я думаю, що якщо б прийшли оці погані люди, то доброго б не було нічого. Я ночував у своїй дівчини вдома. Спускаюсь додому, треба було їхати на роботу. От, ми з батьком працювалимось разом. От, спускаюсь, читаю новини. Батько сказав, та сьогодні ти не їдеш на роботу. Всі були спочатку в шоці від того, що почалась повномасштабна війна, що так от це вийшло. Ну, батько захотів піти, всі підтримували його. Хоча мати сказала, не треба тобі, не треба. Ну, батько зрос, людина зросла та сам приймає рішення. Ну, ми всі його підтримали. Поначалу батько сказав, що я піду, а ти сиди тут. Це наша війна, це війна не молодих, це наша війна. А потім вже, спустя рік, я приєднався до них. За сина, звісно, більше переживаю, ніж за себе. Так. Ну, а потім, через рік, то ми вже вийшли після першої ротації, були на тяжці, на комплектуванні. І мені позвонила дружина. Сказала, що син там записався до гвардії наступу. Гвардії наступу, да. Ну, я щось подумав, що йому в прикордонника буде краще. Так. Я працював на автомойці самообслуговування, там познайомився з військовим. У нього було поранення, він приїхав помити свою машину, ми так з ним порозмовляли. Так. От. І він сказав, що він після поранення от, буде йти туди. Я такий, ну я теж хочу, ну давайте. Він мене там телефон дав, я подзвонив, також записався. Но своїй жінці сказав про це, мати, і думав, що батько про це не дізнається. Тут дізнався і все, дав по вушам, так скажу. Ну, не по ушам, а порадив іти, ну, да. Іти до нас. Дав ціни поради, що краще не треба. Краще вже до нас туди йти. Скажи, як там в Харкові, коли дізналися в отряді харківському, куди ти хочеш їхати, Коля сказав, що в луганський загін, вони сказали, до цих відбитих. До цих відбитих, я говорю. Тому що в нас є професіонал. Зарахували його до лав прикордонної служби і направили до Луганського прикордонного загону. Після того, як ми нас укомплектували в ми приїхали сюди на Слав'янськ, нас вооружили і поїхали ми. Крайня точка, де ми били, вже, де ми з тої точки, з якої ми виходили на ротацію, це була Тетянівка, Донецька область. Зараз я технік застави, розвідувальна прикордонна застава. Тобто на мене вся техніка, забезпечення цієї техніки. Все. Хлопців вивожу на позиції, міняю їх там. Доводилося сина вивозити на позиції. Він у мене FPV-шник, пройшов курси FPV. І на їхню точку, откуда вони взлітають, туди вивозив. Спочатку я поїхав на навчання на FPV. Здобувати професію дронщиком.
Там у мене десь 33 робочі дні було обучення. Потім після цього десь, може, через місяць, через місяць поїхав в Британію, там проходив навчання. Коли от у школі був в Британії, вже закінчували вони там проходження своєї учоби, і мені прислали відос, не пам'ятаю, хтось із моїх друзів, по-моєму, ті, щоб може були з тобою, прислали відео, як Колі вручали найкращий солдат випуску, да, по-моєму, щось таке там було. І коли Колю позвали, там його этот, старший там інструктор, да, там був, по-моєму, інструктор, от на відео видно, Колю позвали, Коля виходить такий, марширує, і хтось за кадром каже: «О, дивись, дядя Жори син». О, дядя Жорин син. The best of the best. Слава труду. Оце мені було вообще. Я аж слізу пустив тоді. Думаю, ніфіга себе, блін. Це було приємно, дуже приємно. Так. Тому що це в першу чергу наша спільна. То ясно, звісно. Спільна справа. Без мене і тебе би не було. Та ну там на всі були найкращі, якщо чесно. Ну і що так. Я не хочу себе виділяти чи якось там, що я там самий крутий боєць, чи щось такого. Ні. Всі ми однакові, всі ми приїхали навчатися, та всі ми один опліч були разом. Британці вони навчають по своїй методичці, як вони це бачать, так вони і навчають. Тобто, так як їх навчали, так вони навчають нас. Взагалі, навіть наші хлопці, котрі вже були. Вже в гарячих точках вони допомагали британцям, як треба поводити себе при таких ситуаціях. Під кінець навіть ми стали як одна родина, і коли ми виїжджали з Британії, вони навіть не хотіли, щоб ми їхали. Вони сказали, що бережіть себе, ми знаємо, що в вашій країні війна, ми вас підтримуємо, ми вам хотіли дати те, що ми бажали вам дати, та думали, що, що вам це допоможе у війні з росистами. У нас двоє в сім'ї, у мене старша сестра є. Ну, взагалі, що нас батьки так воспитали, що у кожного є свою точку зору, і котру треба відстоювати. І куди би ти не пішов, що би ти не робив, буде підтримка. Навіть якщо це неправильно. Неправильно, звісно, цього підтримки не буде. Ну, так. По шиї повинно. Ну, а потім сяду. Та нормально з батьком служиться, чого? Ну ми взагалі, може так, що ми навіть не пересікаємося, буває неділями, буває більше, ми не пересікаємося. Тому що ми окремо, ми живемо, льотчики окремо, а батько там окремо. Хлопці там на СПшки, там декілька днів знаходяться, їх міняють, вони приходять, їм потрібно віддихнути, але я зі свого боку, що якщо у тебе є час якось не виконувати, допустимо, бойові завдання, то ти повинен себе більше розвивати. Оце от моя думка така. Ну, а вони поспати, ото в інтернеті поіграти, ото таке от. Ото, що я прихожу, сиди, чого ти сидиш? Давай, йди, бери зуби свої FPV, ділітай. На СПшку заходить декілька FPV-шників, потім з ними їде інженер, який підключає їм заряди. І от якщо от другі підрозділи, допустимо, взяти тих же пі***ів, от вони сідають на свою FPV-шку і літять, і вже FPV-шки визначають ціль, вже шукають її. У нас такого нема. У нас піднімають Mavic, Mavic визначає ціль, і хлопцям дає координати, і вони літять. І ми працюємо по цим координатам. Я працював в FPV, там був ліс, і загалом, коли ти залітаєш в цей ліс, в тебе на FPV камера не така, як у Mavic'ах. Тобто у Mavic'ах ти можеш приблизити чи віддалитися, а в FPV там камера прямої дії. Тобто ти бачиш, коли ти, куди ти летиш, але ти не можеш побачити з висоти, куди треба тобі і попасти. І в лісистій місцевості це не дуже коректний тип. Тобто, якщо працювати FPV по бронетехніці, чи по складу якомусь, чи по піхоті, то це досить нормально. Ну, по піхоті також складно працювати FPV. Тобто, коли їх там
три чи чотири ще можна працювати. Ну коли по одному, ну це трати. Ну, недоцільно. Це недоцільно, так. Да. Коля взяв дівчину з дитиною. Тобто це не рідна внучка, але ми відносимося до неї дуже як до рідної. Тобто нема в нас якісь дільошки, що рідна дитина чи не рідна. Як казала моя мама, чи би бичок не погуляв, а телятко наше. Одну внучку я ще не бачив, Колюну младшу дитину. Ну, так, я ще не бачив, хотілося зараз от поїхати разом у відпустку. Коли жінка народила дитину, то мені підписали рапорт, я поїхав додому на 10 днів по сімейно. Всі підтримали, всі сказали, що о, красавчик, молодець. Повітали всі. Я можу розказати, як це навіть було. Ми виїхали на позицію. У мене є перший заступник нашого командира, нашої розвідної прикордонної застави. Позивний у нього шкіпер. Ми з ним поїхали на позицію на 2 дні. Було десь 12 годин ночі. Мені жінка пише повідомлення, ну, присилає фотографію, що вона вже народила. І перший мене привітав, звісно ж, перший заступник, шкіпер. Ну, це татуювання, я коли приїхав на народження дитини, я поїхав до своєї куми, а кума в мене займається, ну, кума в мене татуїровщиця, вона робить татуювання. От. Я вирішив щось зробити для себе. Та й для всієї, ну, для дружини, для дітей, щоб вони потім побачили, о, сказав, що батько красавчик. Зробив такий малюнок і написав імена дітей та дату народження, щоб не забувати, як пам'ятка для мене. Ну, вдруг контузія. У мене ще є старший внук, йому 5 років, 6 років от було. Недавно, 4-го числа. Це внук, це дочкина дитина, від старшої дочки моєї. Тобто, звісно, хочеться закінчити цю війну, во-первых, прийти живим, здоровим, і щоб діти вже не во время війни ходили, там, ходили в школу там, чи в садик. Чи... Хотілося б, звісно, повісти перший клас. Але як воно буде, ніхто не знає. Я думаю, коли не стане ні одного на нашій землі росіянина, тоді, ну, я маю на увазі іменно ті, хто вторглися. От як коли ні одного не стане, тоді, я думаю, буде перемога. Ну, я вже не п'ю 22 роки, тож думаю, перше, що це, мабуть, нап'юся в ***но. Отак. А так, да, будемо святкувати з хлопцями. Та всі будуть святкувати. Тобто це перемога буде, наша, я думаю, спільна. Да, спільна і наша найтяжча. Наша спільна перемога. Так.